Меня зовут Елена Лукаш. Сейчас я добровольно направляюсь для дачі показаний. Суперечливі факти затримання колишнього міністра юстиції України та несподівані ексклюзивні подробиці її справи. Це була дуже блискуча операція. Служба безпеки провела велику роботу. З початку 2014 року знаходилась в місті Києві. Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ там прекрасно знали, де ми, що ми. Доля усіх інших членів санкційного списку ЄС та родини Віктора Януковича, зокрема. Говорити про те, що введені санкції повлекли яким-либо негативним результатом для Віктора Януковича, не можна. Грандіозні скандали та вражаючі провали в роботі вітчизняних правоохоронців. Оця махіна під назвою Генпрокуратура не може бути реформована найближчим часом. Хіба напалмом і вибудована з нуля. Обидві сторони конфлікту – незручні факти для теперішньої влади. А також уся вражаюча правда про санкції, про яку вам не розкаже ніхто, окрім люстратора. Якраз в ці хвилини оперативники контррозвідки доставляють її до Генеральної прокуратури. Олена Лукаш – один з членів санкційного списку ЄС. Про блискавичне затримання колишнього посадовця кричали вітчизняні силовики увесь минулий тиждень. Втім, минуло лише кілька днів, а пані Олена вже вдома. Більше того, сама збирається засудити тих, хто її переслідував, розповідає Юрій Іващенко, адвокат підозрюваної. Зараз вже почато воєнна прокуратура розслідування діла поділки матеріалів нашого діла. До резонансної історії Олени Лукаш ми ще повернемося вже дуже скоро і покажемо ексклюзивне інтерв'ю від її захисника. Поки ж пригадаємо про інших членів санкційного списку ЄС. Чи боїшся ти санкцій? Віктор Янукович – колишній президент України і перший член санкційного списку ЄС. Звинувачується в організації масових навмисних вбивств на Майдані, привласненні і розтраті майна. Олександр Янукович – старший син Віктора Януковича. Звинувачується в розкраданні державних коштів та ухиленні від сплати податків на 4 мільйона доларів. Віктор Пшонка – колишній генеральний прокурор України. Звинувачується в організації масових навмисних вбивств на Майдані, заволодінні, привласненні та розтраті майна на суми близько 70 мільйонів гривень. Артем Пшонка. Син Віктора Пшонки звинувачується у заволодінні, привласненні та розтраті майна шляхом зловживання службових повноважень. Микола Азаров, колишній прем'єр-міністр України, звинувачується у зловживаннях службовим становищем, заволодінні, привласненні та розтраті майна. Олексій Азаров. Син Миколи Азарова звинувачується у розкраданні державних коштів в сумі 10 мільйонів доларів США та виведенні їх за кордон. Його провина, так само як і провина сина Януковича, також не була доведена. І наразі він також вже виключений із санкційного списку ЄС. Андрій Клюєв. Колишній секретар Ради національної безпеки і оборони України. Звинувачується в організації масових навмисних вбивств на Майдані, незаконному збагаченні та заволодінні майном на суму 170 мільйонів гривень. Сергій Клюєв, брат Андрія Клюєва та народний депутат від партії регіонів. Звинувачується у бюджетних махінаціях на сотні мільйонів гривень. Це лише перші. Про них ми докладно розповідали в минулій програмі. Їм всім дали втікти і дали ще й активи повиводити з країни. Я вам гарантую, що ніхто з топ-еліти Януковича не сяде в Україні в тюрму. І їхні активи, скоріше за все, серйозні активи, не будуть повернуті. Тож, якщо вони сядуть, вони все про всіх розкажуть. Вже за мить ми розкажемо про наступних 13 членів санкційного списку ЄС,
тому рахунку і про Олену Лукаш. Я уверен, что это дело никогда в суд не попадет. Вы же с материалом дела знакомы, там действительно хоть какие-то доказательства? Ни одного. То есть вообще доказательства? Ни одного. Это все прекрасно понимают и судьи. Як оточення Януковича почуває себе прямо зараз? І чи є хоча б найменші шанси покарати, бодай, когось з них? Але для початку ще кілька фактів, які свідчать про те, що теперішні керівники поки що борються з попередниками лише на словах. Ще в іюні 2015 року в адрес Генеральной прокуратуры поступило обращение от Виктора Януковича касательно предоставления доказательственной базы обществу по резонансному делу Майдана. З тих пір минуло вже 5 місяців, розповідає Віталій Сердюк, адвокат Віктора Януковича. А Генеральна прокуратура і досі не оприлюднила жодного доказу. Жодного факту. І, судячи з усього, робити цього не збирається. Тільки уявіть, кілька днів тому, увага, Віктор Янукович виграв суд. Так, так, виграв суд в Україні по одній із справ проти Генеральної прокуратури. Защита обратилась в Печерський районний суд, який обязал і определив. То есть Печерский районный суд определил жалобу адвоката Сердюка в интересах Януковича. Тобто суд зобов'язав Генеральну прокуратуру ще раз добре подумати і таки оприлюднити громадськості наявні у них докази по справам Майдану. І наразі в прокуратурі дійсно думають, чи виконувати рішення суду. Віталій Захарченко, колишній голова Міністерства внутрішніх справ України, 10-й член санкційного списку ЄС, підозрюється в створенні за попередньою згодою терористичного угрупування в організації масових навмисних вбивств на Майдані, перевищенні службових повноважень, викраденні людей та незаконному позбавленню волі. З лютого 2014-го разом із родиною проживає у Москві. Отримав російське громадянство, створив благодійний фонд допомоги силовикам та потерпілим на Донбасі, який презентував на початку 2015 року у Севастополі. Захід супроводжувався великою культурно-розважальною програмою за участю Йосипа Кобзона. Будь-яка провина екс-міністра МВС досі не доведена. Віктор Ратушняк, колишній заступник Віталія Захарченко, голови Міністерства внутрішніх справ України, звинувачується у співучасті в злочині, замаху на злочин та перевищенні службових повноважень. Наразі його провина також ще жодним чином не доведена. Сергій Арбузов, колишній перший віце-прем'єр-міністр України, звинувачується в розтраті та привласненні понад 100 мільйонів гривень бюджетних коштів. Вважається, що саме він фінансував злочини проти народу і на засіданнях штабу по боротьбі з Майданом був одним з найбільших прихильників знищення мітингувальників за будь-яку ціну. Також йому приписують фінансування провокацій, які відбулися 2 травня в Одесі, коли загинули люди в будинку профспілок. А зараз подейкують, що саме за його кошт фінансується війна на Донбасі. Так ось, рік тому Печерський райсуд Києва розморозив 8 банківських рахунків цього політика, на яких, за різними даними, було приблизно 200 мільйонів гривень. Правда, через кілька днів рахунки знову нібито заблокували. Втім, скоріше за все, можновладцю вистачило часу, аби вивести з них кошт. Наразі Сергій Арбузов проживає у Москві та очолює Центр дослідження економічного і соціально-культурного розвитку країн СНД та Європи. Жодні докази його провини наразі невідомі. Мільйонні активи до бюджету України не повернуті. Чи боїшся ти, Сан?
Щоб ви просто чітко розуміли, у нас в переслідуванні топ-корупціонерів є одна відповідальна організація – це Генеральна прокуратура України. Керівником цієї інституції є Генеральний прокурор. Це ота людина, в якої треба питати про результат. В неї і тільки в неї. Якщо ця людина не справляється, як її попередник, то звільнити її може або президент з парламентом, або просто парламент без президента. Зауважте, у бюджеті України на 2015 рік передбачено, що держава має отримати, увага, 1,5 мільярда гривень від конфіскації коштів, отриманих корупційним шляхом, наближених до Януковича посадовців. Рік вже майже скінчився, а наш бюджет поповнився лише на 9, трошки менше, тисяч гривень. Це якби провал. Тобто, якщо 9 тисяч гривень взяти ще 170 тисяч разів підряд, якраз і вийде потрібна сума. Олександр Якименко, колишній керівник Служби безпеки України та перший підозрюваний у справі розстрілу учасників Євромайдану, звинувачують в організації масових навмисних вбивств, терористичних актах, які призвели до загибелі людей, перевищенні службових повноважень та державній зраді. Вважається, що саме Якименко разом із Захарченко та Януковичем за попередньою згодою створили терористичну організацію. Після повалення режиму Януковича колишній керівник СБУ збіг до Росії, але невдовзі, начебто, оселився у Криму. Звідки організував постачання грошей та зброї на Донбас для сепаратистів. За нашими даними, наразі Якименко мешкає у Севастополі, де у нього залишилося чимало зв'язків, оскільки свого часу він очолював там місцеве управління Служби безпеки. Офіційно ж працює він у Федеральній службі охорони Росії, але його провина так і не була доведена. І зрештою ЄС зняв всі свої санкції. Ігор Калінін. Ще один колишній керівник Служби безпеки України та один з радників Віктора Януковича. Він так само потрапив до санкційного списку ЄС. Але за що конкретно, так і залишилося таємницею. Адже Генпрокуратура так і не спромоглася висунути йому, бодай, якусь підозру. Хоч у якомусь злочині. Тому Європейський Союз і його вже виключив із свого санкційного списку. Антикорупційне бюро має достатньо обмежений ресурс, щоб займатися всім, чим відбувається в державі. Відповідно, якщо будуть звернення і надходять звернення, що дільничий там лікар в Закарпатській області тримає там хабарі, ну це звичайно це не підслідно антикорупційному бюро. Але якщо будуть встановлені факти, що частина цих коштів йде міністру гіпотетично там охорони здоров'я, то відповідно це вже наша компетенція. Тобто все залежить від того, на які питання піднімаються. Артем Ситник, директор антикорупційного бюро. Тільки уявіть, він має більше повноважень, аніж директор ФБРу, Федерального бюро розслідувань у Америці. Втім, керівник, на відміну від своїх колег, чесно зізнається, повернути активи білосиніх, що вже 2 роки не може зробити Генеральна прокуратура, навряд чи зможуть і у його відомстві. Сказати, що бюро верне до кінця року, це був би популізм, ми не маємо права ним займатися. Антикорупційне бюро було створено, аби боротися із корупцією посадовців у найвищих ешелонах влади і працювати не тільки по так званим попередникам, а, що важливо, притягати до відповідальності і діючу політичну топ-еліту. Яка цього, звісна річ, ну, дуже не бажає і усіляко гальмує процес створення відомства. Процесуальне керівництво антикорупційного бюро здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура, створення якої затягли на 3 місяці. Спеціально затягли, щоб зараз ставити під питання спроможність бюро. МВС, СБУ, Генпрокуратура, судді, вони не хочуть повноцінного запуску цієї інституції. Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента України і один з перших, проти кого ЄС ввело санкції. У засобах масової інформації прославився як агент Кремля,
батько судової псевдореформи і головний адвокат родини Януковича, а також неформальний керівник над усіма судами країни. Звинувачується у заволодінні, привласненні та розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Був оголошений ГПУ у розшук. І поки тривали показові виступи посадовців про те, як подільників Януковича шукає увесь світ. Портнов отримав російське громадянство та шенгенську візу. І згодом на додачу, як плівок на усю правоохоронну систему України, він зробив фотознімок на фоні штаб-квартири Інтерполу у Франції. Втім, зрештою, після всіх помпезних заяв про корупцію, все, що змогла йому пред'явити Генеральна прокуратура, так це сумнівне отримання винагороди у сумі 800 гривень, це десь 30 євро. Єдине, яка мені інкримінується, пов'язана з усіма 800 гривень. Саме за це я наголошую, я знаходжусь у державному розшуку. Зрештою, Андрій Портнов виграв близько 10 справ проти Генеральної прокуратури. І суд зобов'язав ГПУ публічно спростувати інформацію про те, що політик причетний до розкрадання бюджетних коштів. А закінчилося все тим, що ЄС офіційно зняв з нього усі санкції. Більше того, тепер політику мають навіть виплатити чималу грошову компенсацію за заподіяні незручності. Після того, як санкції були зняті, з мене Люксембурзький суд написав мені листа. Чи не хочу я відізвати позов? Я відповів письмово високому суду Люксембурзу, що я не тільки не хочу відзивати позов проти ЄС, а я хочу довести до кінця і визнати дії Євросоюзу протиправними. Втім, незважаючи на рішення Європейського суду, яким було визнано незаконність переслідування Портнова правоохоронними органами України, Генеральна прокуратура не виконала це рішення, і екс-заступник голови адміністрації Януковича продовжував знаходитися у розшуку. Втім, кілька днів тому, а саме 13 листопада цього року, Андрій Портнов виграв ще один суд, вже український, який зобов'язав ГПУ впродовж 48 годин зняти його з розшуку. 5 людей поза межами санкційного списку, які вже виключені з санкційного списку, і не повернуться туди, тобто можна забути про їхні гроші і активи. І з великою вірогідністю, якщо раптом щось не поміняється в Генеральній прокуратурі, а я скептик, то ми найближчих півроку, максимум рік, будемо мати розмороження активів решти санкційного списку. На офіційний запит люстратора Генеральна прокуратура України звітувала. Ви тільки вслухайтеся у ці цифри. Наразі накладено арешт на загальну суму близько 12 мільярдів гривень. Це на рахунки, земельні ділянки, будинки, автомобілі та навіть судна колишніх високопосадовців. І це лише в Україні. За кордоном же заблоковано ще близько 3 мільярдів. Тобто загальна сума заблокованих прокуратурою активів – це близько 15 мільярдів гривень, з яких, нагадуємо, повернуто до бюджету України. 9 тисяч гривень, та 8700 з чимось. Втім, і те, що зараз під арештом, за словами фахівців, вже дуже скоро може цілком офіційно, за рішенням судів, повернутися прибічникам старого режиму, в тому числі і Межигір'я. Та зараз вон господарські суди прокуратура програє. Там по будинку в центрі Києва Табачника, по землі. Ну, друзі, ну, тобто, ви мене вибачте з цим. Ну, значить, я не знаю, що Межигір'я у нас формально поки нічого. Тобто, ще так, вона формально старого власника. Десь чекає, коли Петро Олексійович ключі віддасть кому-то з Танталіта, про те, що це себе типу жиє. Там тільки один маленький будинок заарештовано, заарештовано так, під арештом. Земля конфіскована, а будівлі старого власника. До завтра приїжджає Танталіт, грубо кажучи, і каже: «Ребята, а хто всі такі? Це наші будівлі. Ось вам право власності. Пошлі вон». І нова поліція буде розганяти людей, які зараз в Межигір'ї, тому що це реально власність Танталіта, яка навіть не під арештом, ну, переважна більшість цих будівель. Тому все печально. Дивіться далі. Скандал із затриманням Олени Лукаш.
Та хто в черговий раз розвісив на вухо українців макаронні вироби. Це була дуже блискуча операція. Служба безпеки провела велику роботу. Було задіяно значні сили. Вона була вдома, готувала їду, подійдя к місту, де вона була, обратилися сотрудники Служби безпеки України о тому, що їй необхідно проїхати в Генеральну прокуратуру. Операція спецконфіскація. Чому боротьба з корупціонерами вилазить боком нам з вами? Даний законопроект о спецконфіскації може бути примінен к любому гражданину України. В принципі, там наші больні, хворі на голову, перепрошую, слідчі, судді і прокурори можуть і цим скористатися. Олена Лукаш, колишній міністр юстиції України і 16-й член санкційного списку ЄС. За часів режиму Віктора Януковича вона була народним депутатом від партії регіонів, наймолодшим міністром в уряді Миколи Азарова, радником президента і чи не найдовіренішою людиною. Також вона вважається одним з ініціаторів прийняття так званих диктаторських законів 16 січня. Звинувачується у службовій халатності, несанкціонованому втручанню в роботу єдиного державного реєстру, розтраті мільйонів бюджетних коштів, причетності до масових вбивств на Майдані, заволодінні державними коштами в сумі 2,5 мільйона гривень. Службою безпеки України була оголошена в розшук. Мабуть, усі ви пам'ятаєте її зухвалі виступи, заяви, найпекельніші дні Майдану. 5 листопада 2015 року СБУ збирає прес-конференцію і показово звітує перед ЗМІ про затримання екс-міністра юстиції Олену Лукаш. Якраз в ці хвилини оперативники контррозвідки доставляють її до Генеральної прокуратури. Також на заході демонструється і відеозапис так званої затриманої. Чому так званої, зараз поясню. Зараз вместе з сотрудниками контррозвідки Служби безпеки України направляюсь для дачі пояснень, показання допросу в Генеральну прокуратуру України. І тут починається найцікавіша частина. Не інакше, як вистави. Певно, раз народу не вистачає хліба. Вирішили компенсувати це кількістю видовищ. Це була дуже блискуча операція. Служба безпеки провела велику роботу. Було задіяно значні сили. У Службі безпеки України переконують, дуже довго шукали. Задіювали контррозвідку. Блискавично затримували. Втім, адвокат Олени Лукаш, Юрій Іващенко, який дав люстратору ексклюзивне інтерв'ю. Сприймати заяви силовиків без посмішки просто не може. В цій ситуації цинічно, що правоохоронні органи знають, де вона і що вона. І от слухати на сьогодні от ці от розкази по поводу того, що вона десь кудись виїжджала і так далі, ну, це просто некоректно. Тільки послухайте, як відбувалося затримання екс-міністра. Вона була вдома, готувала їду, подійдя к місту, де вона була, обратилися сотрудники Служби безпеки України о тому, що їй необхідно проїхати в Генеральну прокуратуру. Тобто виходить, що правоохоронці, які для нас з вами показово оголошували у розшук Олену Лукаш, одного з членів санкційного списку ЄС, весь час знали, де вона мешкає. Вона весь промежуток времени, починаючи з початку 2014 року, знаходилась в місті Києві. Вона ніколи не покидала і не мала бажання покидати територію України. Вона постійно знаходилась тут, тут знаходиться її сім'я. Вона нормально займалася тим, чим вона займалася звичайно. На незручне питання, чому ж така блискавичність затримки людини у Києві, якщо відоме місце її проживання? У СБУ вирішили не відповідати. Я вважаю, що головне сам факт, що вона затримана. Де саме, ми наразі не оголошуємо та не повідомляємо. Потім після виступу співробітників СБУ показово для журналістів ще прозвітувало і ГПУ. Прокурор Генеральної прокуратури почав перераховувати великий список ймовірних злочинів колишнього міністра юстиції. Розкрадання коштів в особливо великих розмірах, у нас іде там п'ята частина.
та 366 службового підроблення. Це я зазначив лише про один із епізодів, який буде досліджуватися щодо наявності вини пані Лукаш. Ще у нас багато епізодів. Втім, зауважте, це лише показовий виступ на камеру. Насправді ж, не для преси. Олені Лукаш офіційно пред'явили підозру лише по одній справі. І, за словами захисту, виграти цю справу правоохоронці не мають жодного шансу. На сьогоднішній день це у нас одне подозрення. Предъявлено присвоение денежных средств и завладение в сумме 2,5 миллиона. Я уверен, что это дело никогда в суд не попадет, потому что, это долго объяснять, но оно не то, что мыльный пузырь, ну, это нечто другое. Про нові вражаючі факти справи Олени Лукаш ми ще розкажемо. А поки ще трохи про санкції і про те, як колишні можновладці режиму Януковича вже повертають собі доступ до рахунків, які ще донедавна були заморожені. Тут є дві технології розморозити свої кошти. Технологія перша більш піарна – вийти з санкційного списку. Тобто, так як вже зробили, як ми пам'ятаємо, Олексій Азаров, Олександр Якименко, Ігор Калінін та Андрій Портнов. Їх офіційно виключили із санкційного списку, а значить і розморозили їхні активи. Інша справа набагато більш ефективна, коли заморозили ваші гроші або активи в Британії, або нерухомість, заморозили в Британії. Ваші адвокати, британські суд і говорять, друзі, оце замороження, воно незаконне. І суди змушені розморожувати ці активи. І по цьому шляху дуже швидко і ефективно зараз ці гроші будуть розморожені. Тобто ми з вами можемо навіть не знати, що такий суд десь там за кордоном відбувається. І поки теперішнє керівництво держави нам замилює очі, розповідаючи про санкції, поки наші доблесні силовики, вдаючи роботу, показово звітують про свої блискавичні успіхи. Це не остання наша зустріч з приводу затримань високопосадовців режиму Януковича. Так ось, якось одного дня може так статися, що ми несподівано дізнаємося. Усі подільники Януковича, члени санкційного списку ЄС, вже давно спокійно користуються своїми грошима. Та я можу бути в 500 списках санкційних, якщо я вільно оперую своїми грошима, мені по барабану. Продовження санкцій не гарантує нерозмороження судом в кожній окремій країні. Це треба чітко розуміти. Якщо Генпрокуратура прямо сьогодні критично не поміняє своє відношення, а я не бачу причин, чому не поміняти, тоді так і буде. 6 листопада 2015 року. Наступний день після затримання Олени Лукаш, екс-міністра юстиції України. Ми з 10 часов були тут, вона була доставлена в суд. У Печерському суді відбувається засідання, на якому колишньому посадовцю обирається міра запобіжного заходу. Апогеєм просто всього цього стало, коли в суді суддя спрашує, так как бы она выезжала, и в то же время прокуратура даже сама не знает, что она в материалы дела положила ответ пограничной службы, в котором указано о том, что она не выезжала никуда. Последний выезд был в октябре 2013 года. Зрештою, суддя постановив, Олена Лукаш на 2 місяці має бути взята під варту. Но поскольку это преступление не является тяжким, оно не является насильственным, допускается всегда еще альтернатива, это в виде залога. Заставу у розмірі 5 100 000 гривень за колишнього міністра юстиції вносить народний депутат від опозиційного блоку Вадим Новинський. Після чого Олену Лукаш відпускають додому. Не одразу і за певних умов, але відпускають. Юрій Іващенко запевняє, його підзахисна нікуди тікати не збирається. Скоріше, навпаки. Ми будемо требувати, ініціювати проведення допросів Єлени по всім справам, які знаходяться в производстві. Ми впевнені в своїй правоті, ми настоюємо на відкритому суді. Спецконфіскація. Ви точно чули про цей скандальний законопроект. Я взагалі за те, щоб забрати. От я перший, щоб забрати. Но забрати треба так, щоб потім не возвращати. Головна проблема навіть в іншому. Що хороших юристів немає конкретно у вас. А згідно із законопроектом, саме у вас можна забрати
будь-що. Машину, квартиру, бізнес тощо. Все, що сподобається слідчому. В принципі, там наші хворі на голови, перепрошую, слідчі судді і прокурори можуть і цим скористатися. Ще раз, під приціл правоохоронців може потрапити будь-хто. Даний законопроект о спецконфіскації може бути примінен к любому гражданину України. Як би мав працювати цей закон у теорії? І головне, з якою метою і проти кого? Розповідають наші експерти з Антикорупційного бюро та Центру протидії корупції. Що таке спецконфіскація? У нас чиновники на себе нічого ніколи не пишуть, вони переписуються на родичів, довірених осіб. Зараз, якщо ви прокурор, працюєте на 5 тисяч гривень, а у вас 4 лексуса, але вони не ваші, а вашої тещі, яка пенсіонерка, то я у вас це все не заберу. Бо одна стороння особа, вона ж якби третя особа. Спецконфіскація, яку веде зараз уряд, дає інструментарій забрати ці лексуси в неї. Нагадаємо, цей закон офіційно входив до пакету документів, прийняття яких необхідно для лібералізації візового режиму з ЄС. Європейський Союз настоює на прийнятті цього закону. Якщо він допоможе боротися із корупцією, то чого ж не прийняти? Як сказав міністр юстиції, підозрюваного нема, а майно ми вже конфіскуємо. Тобто, ще раз, конкретно на ваше майно могли накласти арешт, якщо ви не корупціонер, а, скажімо, просто побилися із сусідом. Чи навіть якщо не билися, а випадково стали свідком такої бійки, чи іншого правопорушення. В цьому законі є деяка помилка, яка допущена. Що там сказано, що на всі злочини, які передбачені кримінальним кодексом. Тобто той закон, який мав стосуватися лише корупціонерів, через нібито помилку став поширюватися геть на усіх. Цей інститут, він широко використовується там в світовій практиці. Але є побоювання, що десь є корупційний ризик в той формі спецконфіскації, яку пропонується застосовувати. Я не погоджуюсь з такою редакцією. Втім, після інформаційного резонансу до другого читання у законопроект таки внесли певні зміни. Притягти до відповідальності будь-кого стало вже не так реально. Але і покарати конкретних корупціонерів стало складніше. Понимая, что возможности привлечь лицо к ответственности в связи с отсутствием доказательственной базы у следствия нет и у государства нет, инициируется проект, по которому имущество может быть забрано без приговора суда. До того ж, фахівці запевняють, ухвалення цього закону навряд чи виправдає мету, а часом може навіть зашкодити справі проти корупціонерів. Ми забираємо у людей їхню власність, її треба точно забрати. Але ми її забрали в рамках взагалі незаконної процедури, просто нереально незаконної, яка процедура ніде ніколи не застосовувалася. Що таке вони кажуть? Ребята, большое спасибо. Бо з цим забранням вони йдуть в суди і говорять, ребята, дивіться, якби ми наші активи, які ви заморозили, були незаконні, то в нас би їх забирали в Україні не політичним рішенням, а нормальним кримінальним процесом. Отже, в них немає доказів, і вони нас просто забирають майно. Ну, ладно, вони, ну ви ж європейська країна. Залізобетонна стратегія в суді. Розморожують впродовж 3 тижнів всі активи. Дмитро Табачник. Колишній міністр освіти вважався чи не найбільш проросійським міністром у правлінні Януковича. Один з офіційних мільйонерів партії регіонів, який входив до 2 сотні найбагатших українців. У 2012 році його лише задекларований дохід становив близько 3 мільйонів, а на банківських рахунках зберігалося ще майже 10 мільйонів. Звинувачується у зловживанні службовим становищем та махінаціях із нерухомістю. Втім, підозру йому Генеральна прокуратура так і не висунула. Жодної його провини так і не було доведено. Наразі, за нашими даними, екс-міністр проживає у Росії. Раїса Богатирьова. Колишній міністр охорони здоров'я звинувачується в заволодінні бюджетними коштами в сумі понад 6 мільйонів гривень за фактом закупок забороненої вакцини.
Генеральною прокуратурою була оголошена в розшук. Суд надав дозвіл на її затримання. На майно екс-міністра у Києві, Київській області та Ялті накладено арешт. Наразі проти Раїси Богатирьової розпочато процедуру заочного засудження. Розпочато процедуру заочного засудження у 5 кримінальних провадженнях колишнього президента України Януковича, колишнього голови Нацбанку Арбузова, колишнього міністра доходів і зборів Клименка, колишнього віце-прем'єр-міністра охорони здоров'я Богатирьової. Втім, судячи з усього, успіхи правоохоронців все одно досить сумнівні. І це швидше показовий жест, аніж реальна перемога. У мене інше питання. Чому тільки зараз? Які нові епізоди намалювалися за рік після революції? Та нічого. Питання в тому, що немає бажання передавати справи в суд, немає бажання сажати людей, забрати в них гроші і активи. За словами експертів, і ці справи порушили тільки тому, що вже просто не можна було нічого не порушувати. Політично не можна було не порушити справу проти того ж Віктора Януковича. Треба було показати бодай якусь роботу. На протяжении всіх судебних процедур Янукович і його защита обращаються з требуванням заслушати його, провести відеоконференцію. 8 судей, которые рассматривали дело, касающееся заочной процедуры, отказывают. Справу-то порушили. Втім, за словами адвоката колишнього президента, вона приречена на провал. Если подобные материалы, такие, как они есть на сегодняшний день, по Укртелекому, по Артемовскому заводу шампанских вин, по Майдану пойдут в суд, Віктор Янукович, Олександр Янукович получать оправдательні приговори. Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів України і 19-й член санкційного списку ЄС, звинувачується у зловживанні владою та службовими повноваженнями, а також в ухиленні від сплати податків. Політичне переслідування. От що відбувається на Україні. Серед іншого, він запам'ятався тим, що іще за свого правління полюбляв носити дорогі годинники вартістю понад 40 тисяч доларів США. Спочатку його звинувачували у розкраданні 6 мільярдів гривень. Так-так, мільярдів. На своєму прикладі докажу, що з репресивною машиною государства боротися можна. Втім, зрештою, справа проти Клименка і його нібито привласнені 6 мільярдів розвалилася через нестачу доказів. Втім, правоохоронці порушили нову справу, звинувачуючи екс-міністра у розкраданні вже не мільярдів, а мільйонів. Втім, він не дуже то й ховається. Хоча і в Росії, але у Москві веде публічний спосіб життя. Навіть періодично знімає відеоролики, насміхаючись над українськими силовиками. Я ісчерпав правові механізми защиты і не надіюсь на об'єктивність правоохоронних органів України. Іменно поэтому я подав іск в Європейський суд. Наразі колишній можновладець запустив проект під назвою «Відновлення Донбасу» і незабаром обіцяє повернутися в Україну. Едуард Ставицький. Колишній міністр енергетики та вугільної промисловості був керівником Національної акціонерної компанії «Надра України», яка вивела із державного майна на користь Донецької компанії сумнозвісну резиденцію Межигір'я. Звинувачується у привласненні та розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненим в особливо великих розмірах, та легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. Під час обшуку будинків, де він проживав, правоохоронці вилучили близько 5 мільйонів доларів та 42 кілограми золота. Також було накладено арешт на 5 маєтків Ставицького. Наразі він оголошений в розшук як в Україні, так і Інтерполом. Орієнтовне місце знаходження екс-посадовця – Ізраїль, де він нібито отримав громадянство, змінивши своє прізвище на Розенберг. Юрій Іванющенко – народний депутат від партії регіонів і передостанній член санкційного списку.
звинувачуються у незаконному збагаченні і розтраті майна, а також розкраданні бюджетних коштів. На початку 2015 року судом накладено арешт на його 72 мільйони швейцарських франків. Втім, ніяких конкретних доказів його провини наразі невідомо. Більше того, за неофіційними даними, стосовно нардепа не відкрито ніяких кримінальних проваджень. Сергій Курченко. Бізнесмен. Звинувачується у шахрайстві, фіктивному підприємництві та привласненні державних коштів на суму 2 мільярди. Був оголошений у розшук. Втім, за словами його захисників, у слідства немає жодних доказів його провини. У минулому році буцімто намагався отримати сербське громадянство. А коли не вийшло, отримав російське. Перспектив жодних. Тобто за цього генерального прокурора, за того, як він до цієї роботи відноситься. Знаєте, ліміт якби терпимості, мені здається, і очікувань західних партнерів вже вичерпано. Вони навіть не надіються. Це були 22 члени санкційного списку ЄС. Нагадуємо, санкції проти кількох із них вже скасовані. На жаль, уже 4 ми втратили, і до цього нема звороття. Через відсутність підозр про розкрадання державних активів, наявні скарг в Європейському суді, санкції тепер не застосовані щодо 4 осіб, які були в попередньому списку: Якименко, Калінін, Азаров та Портнов. Також санкції зняті з Віктора Януковича-молодшого. На підході ще кілька кандидатів, як, скажімо, Олександр Клименко. І з дня на день вони можуть бути виключеними із санкційного списку ЄС. Адже успішно виграють суди і в Україні, і за її межами. І раз Генеральна прокуратура не може довести нічиєї провини у нас в країні, годі й казати про європейські суди. Естонська прокуратура навіть захотіла піти в суд. Їй треба доказову базу, що ці активи були в українців вкрадені. Естонські прокурори доказову базу не зберуть, не можуть її зібрати. Це Україна, це суверенна територія. Єдиний спосіб їх для них отримати ці докази, щоб українська Генеральна прокуратура їх зібрала і їм віддала. Тому що доказів не буде, бо вони навіть в суд не підуть, бо не будуть позоритися. Чи вчиняли прибічники Януковича злочини? Напевно, вчиняли. Чи може це довести Генеральна прокуратура? Напевно, не може. Раз не зробила цього майже за 2 роки. А ось чому не може? Також цікаве питання. Виною тому фатальна некомпетентність чи власна зацікавленість нічого не доводити? По Клюєву, по сину Януковича, по Азарова сину, з якого санкції зняли. Ну ви мене вибачте, хлопці. То там все вже очевидно, то все розписано. Тобто це означає, що ви свідомо не захотіли доказову базу, навіть не вами зібрану журналістами, передати колегам за кордон. Тож, що ми маємо на сьогодні? Олена Лукаш – один із членів санкційного списку ЄС. Єдина, хто взагалі була затримана. За словами адвоката, екс-міністр вже дуже скоро доведе свою невинуватість. Ми впевнені в своїй правоті, ми настоюємо на відкритому суді. Адвокат Віктора Януковича також переконаний у перемозі свого підзахисного. Я розглядаю це справу як 100% виграшне. Інші члени санкційного списку теж навряд чи будуть покарані. Наразі рахунок 6-0. Янукович-молодший, Олексій Азаров, Олександр Якименко, Ігор Калінін, Андрій Портнов, Олександр Клименко вже завдали нищівного удару по всій правоохоронній системі України. Готується серія пенальті у виконанні з-поміж інших колишнім президентом України. Тож невдовзі рахунок може зрости. Крім цього, навесні 2016 року Європейський Союз сам може зняти санкції, увага, з усіх членів свого санкційного списку, якщо до цього часу Генеральна прокуратура так і не надасть реальних доказів провини прибічників старого режиму. Ще формально ми маємо півроку для того, щоб дати ці доказову базу. Але ця доказова база є. Просто нею не хочуть користатися. І чим далі йде час, тим менше доказова база стає актуальною і залишається. Тому
Я переконаний, що це було політичне рішення, підкріплене грошима, не повертатися активів в Україну. Чи заб'ють наші силовики бодай один гол престижу у ворота суперників? Спрогнозувати складно. Втім, якщо цього не буде, то дуже скоро може раптом так статися, що ні в чому не винуваті попередники повернуться в Україну і вже самі будуть судити теперішніх можновладців. А вони вже, певно, знайдуть, кого і за що покарати.